Щонайменше 1600 біженців загинули у 2018 році на шляху до Європи. Такі нові підрахунки ООН. За даними організації, смертність серед тих, хто шукає притулку в Європі, значно зросла. Цьогоріч у морі загинув кожен 18-й, а це майже у 2,5 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найнебезпечнішим залишається центральний середземноморський маршрут, який йде від берегів Лівії до Сицилії і континентальної Італії. Головна причина зростання смертності – зменшення кількості організацій, які займалися порятунком біженців, вважають в ООН.